Це село Устивиця Великобагачанського району. У лютому цього року громада села стала першою на Полтавщині, яка перейшла зі складу колишньої Української православної церкви Московського патріархату до складу новоствореної Православної церкви України. На зборах було присутньо 183 особи. Із них за відповідні рішення про перехід нашої громади до Православної церкви України проголосувало 179 осіб. Ще перед самим початком зборів шановні наші опоненти вирішили, що необхідно збори зірвати. Але їм не дали цього зробити, і коли вони побачили, що за їхнім сценарієм нічого не буде, вони збори покинули. Після цього почалася оця ж відповідна судова тяганина. Цю церкву збудували за кошти мешканців Устивиці, каже Віктор Рудич. Причина судового позову, пояснює, це поділ майна молитовного будинку, а не факт переходу церкви до ПЦУ. Оті ікони, які знаходяться в молитовному будинку, ми б забрали, а молитовний будинок віддали Московському патріархату. Збори, на яких вирішили перейти до Православної церкви України, відбулися 8 лютого. За перехід голосувала територіальна громада, а не релігійна, каже Людмила Мельник. Хай вони нам не заважають. Хочуть вони там собі робити ремонти, хочуть вони ікони. Будь ласка, хай вони йдуть, служать. Ми на ту церкву так само здавали гроші, як і вони. Але якщо вони хочуть забрати в нас ікони, як вони кричать, дождемося суда, і ми підемо туди, заберемо ікони, заберемо хоругви. Будь ласка, хай забирають. Хай нам тоді зразу вертають за ту церкву наші пожертвування, щоб ми могли собі щось купити. Чіткої межі між релігійною та територіальною громадою села закон не визначає, каже Володимир Состін. Це питання фіксовано, не фіксовано членство. Зазвичай у парафіях, православних парафіях відсутнє фіксоване членство, і тому дуже важко розрізнити оцю межу. Дійсно, це різні моменти – територіальна громада і релігійна громада. Релігійна громада такі документи подала. Ми, враховуючи норми законодавства, провели такі зміни і зареєстрували цей статут у новій редакції. Якщо якась з сторін вважає, що їхні права порушені, для цього є судові інстанції. Позов до суду від громади подав священик колишньої Української православної церкви Московського патріархату Володимир Залюбовський. Відповідачами виступають житель Устивиці Віктор Рудич і депутатка сільради Ганна Скуйбіда. Справу розглядають у Великобагачанському райсуді. Засідання призначене на 30 липня. Вікторія Чиж, Юрій Дубіневич, новини ЮА Полтава.